Міноборони повідомили, на Волині механізовані підрозділи Збройних сил України зайняли позиції по визначених рубежах у готовності до відбиття наступу противника. Ну а до волинян звернувся голова облдержадміністрації Юрій Погуляйко. Очільник області заспокоїв людей і запевнив, що ситуація в регіоні під контролем. Шановні волиняни, ситуація в області спокійна та контрольована. Ніч минула тихо. Були спроби провокацій, але наші військові роблять все можливе. Дякую їм за це. Всі служби та установи, котрі забезпечують порядок, спокій, поточну життєдіяльність області, працюють. Ми продовжуємо залишатися на місці та виконуємо свою роботу. Усі заходи, що зараз вживаються на території Волині, лише для підвищення безпеки. Мобілізація йде на повну. Дякую всім, хто стає на захист нашої держави. Зберігаємо спокій та віримо в Збройні Сили України. Загалом бійцям шану. Тож на Волині ситуація контрольована, а про ситуацію у найближчій до Білорусі громаді телефоном розповів Любашівський селищний голова. Взагалі в громаді, наскільки можна сказати, спокійно. Ніякої паніки, ситуація контрольована. Допомагаємо Збройним силам, підтримуємо один одного. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють, всі працюють. Віримо в Збройні Сили України. Мобілізація, як йдуть люди, як настрій? Вчора, до речі, було багато добровольців, які прибували до військкомату. І я так розумію, що військкомат оприділяв, працює згідно регламентів, які у них там передбачені. От, я думаю, що з мобілізацією і з заповненням загонів тероборони чи батальйонів тероборони ніяких проблем не буде. Досить високий рівень готовності і патріотизму і всього прочого.